Народний духовний оркестр, переможець численних конкурсів оркестра «Волі», представив свою новорічну програму у Народному домі «Перемога». Про те, як музиканти розважали тернополян на католицьке Різдво, дивіться у сюжеті. Переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів духової музики, член Всесвітньої асоціації діячів естрадної духової музики і ансамблів. Оркестра «Волі» визнаний найкращим мистецьким колективом Тернопільщини. Напередодні новорічних та різдвяних свят оркестр представ тернополянам святкову музичну програму. Хочу вам сказати таку річ, що кожне свято має бути підкреслене хорошим настроєм, хорошою музикою, добрими стосунками і добрими емоціями. І от ми вже 8 років підряд кожного року перед Новим роком в час католицького Різдва робимо зовсім іншу нову концертну програму. Жодних повторних творів з минулих років. Вся програма складається з нових композицій джазової, естрадної та зарубіжної музики. Святковий концерт, який відбувався на католицьке Різдво, символічно розпочався з пісні «Тиха ніч». Сьогодні в нас буде кілька сюрпризів. Плануємо зробити конкурс з публікою, «Снігурочка», «Дід Мороз», веселі новорічні хіти, як світові, так і українські колядки. І загалом просто весела, цікава, позитивна музика. До своїх виступів оркестра «Волі» ставиться дуже серйозно. На підготовку новорічної програми витратили близько місяця. Основна мета їхнього концерту – створити святкову атмосферу.